Попередньо я імпортував свої знімки в Lightroom. Ось ви їх зараз бачите. Обробимо ці три кадри готельного номеру. Перехожу в режим Develop, проявка. І перше, що я роблю, це присвоюю цим кадрам профіль своєї лінзи. Я знімав це на Nikkor 10,5 мм. Це риб'яче око, об'єктив фішай. І в самому низу, в розділі Lens Correction, я кажу Enable Profile Corrections. Система автоматично розпізнає, що воно знято було Nikon'ом 10,5 мм. 2,8. Зауважте, що в мене включений режим автосинк, автоматична синхронізація кадрів. У мене виділено 3 кадри. І як тільки я включив профіль об'єктиву, зразу всі 3 кадри отримали ці однакові властивості. Тобто геометрія, бочкоподібна дисторсія, хроматичні аберації. Всі ці налаштування автоматично присвоїли для всіх 3 кадрів. В чому переваги цієї технології? HDR-фотографії або High Definition Range Photos. Фотографії з розширеним динамічним діапазоном. У мене є нормальний кадр, бачите, по гістограмі. Правильно проекспонований. Другий кадр, мінус 2 EV, занижена експозиція на 2 стопи. І окремо для тіней, темна шафа, тіні за шафами, тіні під стільцем, під столом. Так звана перепалена експозиція на 2 стопи. Тепер нам треба дати команду Lightroom прорахувати HDR-фотографію. Меню «Фото», «Фото мерч», «HDR» або клавішне скорочення «Ctrl-H». На налаштуваннях у мене завжди включено «Auto-Align», автоматично вирівнювати між собою фотографії. Хоча я знімав зі штативу і спусковою кнопкою інфрачервоною, тож це не конче робити. А от кнопку «Автотон» я відключаю, тому що я волію сам контролювати експозицію, кольорокорекцію, і автоматика Lightroom мені особисто не подобається. Є ще розділ «The Ghost Amount». Оскільки це інтер'єр, в якому в нас нічого не змінювалося, можна це відключити. Єдине, що є телевізор, і оскільки це було 3 експозиції, то в телевізорі зображення мінялося. Тож я залишу параметр The Ghost Amount Low. Якщо включимо Show The Ghost Overlay, ми отримали індикатор червоненький. Отут були зміни. І, власне, в цій частині в телевізорі Lightroom буде пробувати компенсувати появу так званих привидів. Ghost – це привид, а цей алгоритм, The Ghost, знімає привидів. Ну, налаштувань фактично ніяких немає, все дуже просто. Клікаємо Merge, і Lightroom намагається створити HDR-знімок. Він сумує всі 3 кадри в одне єдине і створює 48-бітне зображення. І ось ми його отримали. Автоматично створився файл. Називається, як і перший з 3, 0782. Але отримує постфікс HDR. І автоматично він створюється в форматі DNG. Треба розібратися тепер з геометрією, експозицією. Щоб далеко не ходити, почну з назву в режимі Lens Correction, в ручному режимі виставлю вертикалі, бо правило доброго тону, інтер'єр треба знімати так, щоб не було перспективних скорочень по вертикалям. Вертикалі поправлені, можна зайнятися експозицією і кольорокорекцією. Допустимо, в нас була неправильна експозиція. Беру піпетку white балансу, білого балансу. Точно знаю, що в мене ця балка біла, або що в мене ця подушка біла. Клікаю в світла, бо якщо в тінях клікнути, буде трошки пережовтіше. Тіні, як відомо, мають синій відтінок. І в світах на подушці клік, і отримав я правильний баланс білого. Як на мене, трошки заголубувата подушка, я люблю додавати тепла в кадри, тож повзунок температури кольорової трошки на пару одиниць зміщую в жовту сторону. Тепер треба розібратися з експозицією в частині темних меблів, під столом тіні, надто темні, як на мене,
Тож, Shadows, тіні, висвітлити. Буквально так, щоб килим під столом в тіні проявився. Ось було. І ось, що би я хотів зробити. І світла ламп дуже сильно випалені. Спробуємо тут відновити експозицію. Не дуже виходить, але принаймні ореол навколо ламп ми можемо зняти. Є результат. Можна додати трошки вайбранса і додамо clarity мікроконтрастів, щоб зображення стало чіткіше. Ну, не завадить ще трошки контрасту. І загальна експозиція кадру, як на мене, затемна. Хотілося, щоб кадр виглядав світліше, тож підніму я експозицію не набагато. Фактично кадр готовий, треба тепер розібратися з розділом Detail. Деталізація, подавлення шумів. Тож збільшую собі якусь частину, де є деталі в масштабі до 1:1. Ми бачимо, що є в тінях зерно, тож почну я з того, що я зніму зерно. Може навіть забагато деталізації, тож по замовченню підніму контраст після noise reduction, після видалення шумів. І моя традиція завжди включати sharpening, силу шарпенінга на 100%, радіус одиниця. І для великих зон заливки, щоб не було у нас в таких великих площинах шумів, я ще включаю маскінг, як правило, до 50%. Текстура зберіглася, але зато немає у нас тепер точкових шумів. Бачив при збільшенні, що щось з вертикалями ще не закінчив, тож ще раз в режимі Lens Correction в розділі Manual, ручний коректування. Відправлю вертикалі. Не забуваємо, що ідеальний варіант орієнтуватися по стінах, бо будь-яка шафа має якісь свої нахили, не ідеально стоїть. Все, кадр готовий. Відмічаю, наприклад, зеленим кольором, цифра 7 на нампаді. І експортую в готові кадри, Ctrl-Shift-E, експортувати. Тож вибираю пресет, у мене є вже готові пресети JPEG 80% якості, в папку Done зроблене, JPEG 80%. Автоматично перейменовую зроблені кадри. Після імені файлу додається -R. Тобто вони зроблені, це моя внутрішня помітка. R означає retouched, ретушовані. В image sizing, в масштабуванні, я кажу, не перемасштабовувати зображення, не перераховувати його. І ще раз під час експортування додаю влаштований лайтрумівський шарпенінг для екрану стандартний. Цей алгоритм не зашкодить. Експорт. Lightroom генерує файл, кладе в потрібну папку. Даний кадр закінчений. Зробимо ще один кадр, на цей раз екстер'єрний. Знятий вночі на вулиці. І, власне, якби це був день, мені технологія HDR навряд чи би знадобилася. А от нічні фотографії мені хотілося, щоб і небо було пророблене, і для цього треба довгу витримку, і освітлення зовнішнє декоративне. Тож я знову-таки на вулиці взимку застосував технологію HDR-зйомки. Я зняв з брекетингом 3 кадри, нормальна експозиція, недоекспонована на -2 ступені і переекспонована на 2 ступені. Виділяю ці 3 кадри, переходжу в режим проявки, develop. Починаю з того, що налаштовую профіль. Можна зробити це тут, можна сказати профайл авто. В закладці профайл. Включаю зняття хроматичних аберацій. І в розділі Manual, ось у нас є кадр, вистроюємо точніше вертикалі. Справа бачу співпало, зліва теж. Можливо, треба поправити нахил, і так воно і є. Ідеальний варіант виставляти вертикалі по центру, особливо питання повороту кадру.
От у нас біля центру є ця границя між жовтою кладкою зліва і білою стінкою справа. Я буду орієнтуватися поворот кадру по цьому місцю. Бачу, що вертикаль по центру кадру виставлена, тепер треба перспективні скорочення поправити. Бачите, в нас права стінка пішла гуляти. Правимо. Переконуємося ще раз, що все гарно, майже. Там буде краще. Вертикаль готова. Зразу для себе, щоб я знав, вигідні кадри я відмічаю синім кольором. Їх потім можна буде затерти, коли прораховані всі HDR-ки. І Ctrl-H. Створити HDR-кадр. Фінальний 48-бітний. Власне, 48-бітний кадр – це нам дає можливість отримати більший динамічний діапазон. І, відповідно, ми сильніше можемо затемняти світла і витягувати тіні. Привідів у нас всередині кадру однозначно немає. Ніхто не ходив в кадрі, ніяких телевізорів не було. То можна деґост виключити. Ну, просто, щоб машина зайвий раз не рахувала, кадр буде на пару секунд швидше зроблений. Ми отримали результат зразу в форматі DNG, Digital Negative. Це формат, розроблений фірмою Adobe для цифрових негативів високої бітності. Ну, негатив – це умовний термін, скоріше за традицію. Одразу помічаю цей кадр зеленим ярликом. Зеленим я відмічаю всі готові кадри, оброблені. Тепер розбираємося з кольорокорекцією і експозицією. Промотую інструментарій вверх. Вартувало би трошки підняти експозицію, зробити кадр світліший. В даному випадку це вже досвід підказує, що можна highlights світла затемнити одразу на 100%. Ми бачимо, що світлодіодні олені у нас прочиталися, їх видно. І біля них освітлений яскравий сніг, тим не менше має не вибитий в абсолютно білу дірку, а має якісь півтони, має свій рельєф. Включати і виключати індикатори переекспозиції або недоекспозиції можна дуже зручно одним клавішним скороченням J. Отже, задавлюю світла. Може, експозицію трошки менше. Плюс 0,6 стопа. Хотілося б мені побачити небо, бо я знаю, що там і зірки ніби були. Принаймні в реальності. Зараз побачимо, чи вони там є. Я тіні, shadows, висвітлюю. Небо стало яскравіше, вже не чорна пляма. Милує око. Єдине, що мені не подобається, ці блакитні світлодіоди дають аж не синій, а фіолетовий відтінок. І неприємний колір. Бачу, зірки з'явилися в небі. Ну і само небо теж має трошки фіолетовий відтінок. То сліду йду в розділ Color HSL, Hue Saturation and Lightness. Дуже зручний інструментарій. І в розділі Hue колірність, відтінок пурпурний, purple, я зміщаю ближче до синього. Як бачите, в нас тут в небі фіолетові присмаки щезли, небо стало більш чисте. Воно неправдоподібний кадр отримується, тобто не такий, як був в реальності, але він психологічно краще буде сприйматися глядачем. І що би я зробив, отут синеву зняв би, то можна зайти в Saturation і насиченість синього зняти. При цьому в нас все синє міняється, і відповідно міняється насиченість синього і в небі. Але даному кадру це не шкодить. Додамо трошки clarity, мікроконтрастів, зображення стане насиченіше. І вартує трошки додати vibrance, слабкі півтона по кольору, мало насичені, мало виражені кольорові місця стануть більш насиченими, більш колірними. Перейду в режим Crop, обрізка кадру, клавіша R.
І трошки відкадрую кадр. Зліва в нас багато непотрібного. Знову клавіша R. Фактично кадр готовий. Пам'ятаємо, що це цифровий негатив, Digital Negative формат, HDR, тобто він 48-бітний файл, страшно великий. Експортую, Ctrl-Shift-E, в звичайний 8-бітний JPEG. Експорт. Lightroom рахує. І в мене в паперці буде з'явиться черговий JPEG, готовий для віддачі клієнту. До побачення. Пишіть в коментарі, про що вам ще розказати.